Товариство, добрий ранок. Ми знову в димах, але куди від цього дітися? Товариство, біжимо працювати, так що вподобаєчка від вас, підписочка на канал, хто цього не зробив, ну і не гаємо час. Так, що у нас тут? Дітвора нямає мамку. Ця дітвора відлучена потихеньку нямає комбікорм. Але ми замазуємо. Товариство, ну а ми приділимо, як і завжди, щосуботи, декілька хвилин нашій рубриці, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Ну я сподіваюся, що з успіхом будемо її продовжувати. Друзі, на календарі 21 вересня, субота. Ну і хочеться, щоб всі люди, хто дивиться зараз це відео, дотичні до свинарства, реалізовують або, можливо, купують великих відгодівельних свинок, забійних. Будь ласка, перейдіть у коментарі, напишіть ціну на живу вагу і регіон, в якому ви проживаєте, цілу на сало, м'ясо, на півтуші. Мені буде дуже-дуже приємно, друзі. Ну і, в принципі, в цілому будемо мати розуміння, що ми на сьогоднішній день маємо. Ну а я, як і завжди, в найменших подробицях розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район, із цінами на сало, м'ясо, живу вагу, на півтуші, ну і в цілому, якою вона є ситуація на сьогоднішній день. Зараз тільки візьмемо предстартового комбікорму для нашої малечі, така от гранулка шикарна, і будемо рухатися далі. Процес пішов, уплітають, можна так сказати, за обидві щеки, за вухо не відтянеш. Значить, друзі, повертаємось до цін. Що у нас із цінами на живу вагу на сьогоднішній день? А ціни у нас на рівні від 55 гривень за кілограм до 60 гривень за кілограм. 55 – це відгодівельні поросята, вага яких до 150 кілограм. Якщо вага поросят 150 і більше, 170, 180 – 60 гривень за кілограм уже дають на сьогоднішній день. Спілкуюсь багато із хлопцями, із Кролевеччини пишуть, що там ціна вже 65 і 67 і вище. Ближче до Глухова також з хлопцями спілкуюсь. Там ситуація трішечки відрізняється, але в цілому спостерігається тенденція до поступового збільшення ціни на живу. Що стосується ситуації і ціни на півтуші, то люди, які перепродають свинину, тобто перекупи, беруть по ціні від 105 до 110 гривень за кілограм. Ну а колеги, які вирізають поросяток самі і намагаються реалізовувати четвертями, півтушами, просять від 100 тих самих 10, 115, 117 до 120 гривень за кілограм. Друзі, мені буде дуже-дуже цікаво, по яких цінах саме у ваших регіонах ви продаєте або купуєте свиней також напівтушами. Тому що, ну, в будь-якому випадку напівтушою продавати поросяток набагато-набагато вигідніше, аніж здавати живою вагою навіть по тих же самих 60 гривень за кілограм. Що стосується цін на продукцію в роздріб, тобто сало, м'ясо, друзі, на сьогоднішній день глобально у нас нічого не змінюється, ціни на все тому ж самому рівні. Якщо мова у нас йде про сало, то ціна на нього від 50 до 150 гривень за кілограм, в залежності від якості і товщини того ж самого сала. Ошийок 180-195 гривень за кілограм. Від 165 до 175 гривень за кілограм. 180-185 гривень за кілограм. Задок 180-185 гривень за кілограм. Лівер, голова, ноги від 50 до 70 гривень за кілограм. Що стосується, товариство, якраз от базарів, продажів, останнім часом вони досить таки нестабільні після того, як почалися масові обстріли наших міст. Ну, продажі такі, я би так сказав собі, в принципі, все це зрозуміло, після обстрілів 2-3 дні взагалі таке враження, наче людей не стало в місті, але куди від цього діватися, звичайні, можна так сказати, наші
буденні будні, як то кажуть, нікуди від цього не дітися, є як є, сподіваємося, що гірше не буде. Так що, товариство, швиденький відосик, інформативний, я сподіваюся, вам цікавий, будь ласка, перейдіть в коментарі, обов'язково залишіть інформацію, якою вона є у ваших регіонах, тобто ціни на напівтуші, сало, м'ясо, живу вагу, буду з нетерпінням цього чекати, ну а ми продовжуємо працювати далі, тому що роботи дуже і дуже багато. Прибираємо, годуємо, наводимо марафет. Так що, товариство, буду дякувати всім за вподобайку, за коментарі. До нових зустрічей!